Підтримка дитини, яка постраждала через війну, надважливе і водночас надскладне завдання. Аби надати дітям, підліткам і їхнім родинам кваліфіковану допомогу, в Чернігові запрацював проєкт «Спільно. Точки зустрічі». Ідея створення проєкту почалась, звісно, з початком війни. В перші дні, як і всі, у нас також була певна фрустрація, ми не знали, що робити. Але досить швидко ми розпочали роботу в Харківській підземці. І вже 13 березня було облаштовано дитячі куточки на всіх станціях Харківського метрополітену. Після цього ми почали будувати нашу мережу. І Чернігів – це 10-те місто, в якому ми відкрили свої точки. Головна мета для організаторів – допомогти дітям позбутися стану апатії, в який їх загнала війна. Для цього на кожній точці, залежно від уподобань дітей, формується окремий розклад занять. Також на кожній локації працює психолог, який бере участь у формуванні занять і в будь-який момент може надати кваліфіковану допомогу. Головна ідея проєкту – це психоемоційна підтримка дітей під час війни. І в рамках цього напряму ми зважаємо на той колорит, який є на місцях, враховуючи все це, кожна точка, кожна локація, вона зовсім унікальна. Але все рухається в одному фарватері навколо однієї ідеї підтримки дітей та молоді під час війни. Кожна зустріч продумана і має свою тему. Разом із заняттями для розвитку та психологічним розвантаженням, організатори мають на меті підготувати дітей до школи та життя в умовах війни. Діти будуть займатися якимись розвиваючими майстер-класами, вони малюють, вони ліплять, вони складають якісь там в іграх пазли і все таке. Також у них є, що я вважаю дуже важливо зараз, якісь освітні заходи, як себе убезпечити, як поводитись в якихось складних ситуаціях. Тобто у них такі є деякі в ігровій формі, їм надаються ігри, і там розказується, як убезпечити відмін. Тобто, на жаль, такий час, який потребує цих знань. Щоб відвідувати клуб, треба попередньо зареєструватися, адже кількість місць обмежена. У нас є реєстрація, у нас є канал в Телеграмі, спільно точки зустрічі Чернігів, і у нас є розклад тут в клубі «Юніс» на вході, розклад занять. Тому можна приходити, записуватись чи заходити в онлайн, реєструватись на ці заняття, бо кількість відвідувачів обмежена, і ми теж плануємо кількість дітей, щоб забезпечити матеріалами, тому записуватись. Також у нас діє клуб «Україна», він біля школи «Мудрангелики», і ще будемо зараз третю точку відкривати.